Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я хочу показати вам результат моєї капусти, яку ми робили разом пару відео перед тим. Дивіться, вона вже стала вся вишневенька. Ну, вона ще не до кінця заквасилася, але я таку особливо, я дуже таку люблю. Я вже не люблю, як вона вже така дуже кисла. О, вона ще, знаєте, якщо вона чуть-чуть має ще біленькі такі пробіжки, такі листочки не до кінця червоні, то вона ще не до кінця заквасилася. Але вона зараз надзвичайно добра, надзвичайно добра. Вона і хрумка, вона і, знаєте, і така з тою перчинкою, бо я додала перчики сюди. Вона така трошки кусюча, але надзвичайно смачна. Зараз я вам покажу. Я візьму з цієї банки, бо з цієї то годі дістати. Ось тут є зверху. Слухайте, вона така хрумка, вона така добра, що я вам не можу то передати. Наскільки це смачно. Знаєте, не вистачає слів, щоб передати от саме цей смак. От іменно тоді, коли вона ще не сильно закисла, коли вона вже от день-два перед тим, як вона вже має бути кисла, вона така смачна, що я вам кажу, дуже. Я сподіваюся, що ви чуєте, яка вона хрумка, ну, але смаку передати не можу. Вона надзвичайно смачна. І я і пробувала оці бурячок з'їсти з неї, бурячок теж можна їсти. І теж так заквасився. І вона так пахне такою селерою. Знаєте, такий ніжний-ніжний запах селери. Слухайте, ну обалденно смачно, обалденно смачно. Я просто хотіла вам показати, бо знаєте, я заквасити заквасила, показувала вам, як я заквасила. А результату я вам не показала, яка вона кисла. От сьогодні я вам показую. І в кінці мого відео, там будуть два відео, бо так в кінці YouTube дає можливість поставити ссилочки на два відео. Я даю ссилки на такі відео, які є зв'язані з цим відео, що я показую. І на цьому відео я дам ссилочку, як робити оцю квашену капусту. Хто не бачив, зможете собі нажати, зайти і спокійно собі подивитися. Тільки додивіться відео до кінця, бо ті ссилочки не висвічуються, вони аж в самому кінці висвічуються. І що я вам ще хочу сказати, що варто робити таку капусту. Її варто робити, бо вона надзвичайно є смачна. Ну і корисна. То, що смачна одне, але я все наголошую, що вона є корисна, бо вона має в собі ці бактерії, які нам потрібні. Так що я дуже рекомендую вам робити таку капусточку. Вона підходить до любих других страв, до любого такого, знаєте, чи до м'яса, чи до шпундерка, до любого. Її навіть не треба, знаєте, вона вже так намаринувалася з тим всім, що їй навіть не треба нічого до неї додати. Отак просто собі тою капусточку взяв, поклав на до другого і просто їсти. Коли я таку показую, то означає, що то капець, яка вона добра. Вона є дійсно добра. Настільки добра, смачна, пахнюча, отими всіма чесничком, листочком, селерою, що то, я вам кажу, то дійсно хороша штука. Головне, що корисна. Так що, це все, що я хотіла розказати вам сьогодні про цю капусточку, щоб ви бачили, що така капусточка великими такими кусочками получається. І вона получається дуже доброю і смачною. Не тільки така натерта капуста, нашаткована, але отака ціленькими кусочками, бачите? Ціленькими кусочками вона є дуже добра і дуже смачна. Рекомендую так, знаєте, так від щирого серця, щоб ви собі то зробили і ту смакоту попробували. Тільки подивіться, що я там додавала до цієї капусти, а там нічого такого не треба. Селера, листочок, перець давала я гіркий і перець давала чорний горошком, о, чесник, нічого більше там нема. І червоний бурячок і капуста. Ну, надзвичайно є смачно. Надзвичайно смачно. Але подивіться там пропорції, які там. О, щоб так, знаєте, знати, скільки солі дати на яку баночку. І шукайте баночки широкими отими горловинами, бо з неї легко витягнути і легко покласти всередину.
Це супер баночки. Я вже за ними тепер буду дивитися скрізь, бо я вже знову хочу зробити і хочу зробити з цвітною капустою. Так що я шукаю за такими широкими баночками. Вони є супер для квашення. Супер. Так що то все на сьогодні. Дуже дякую всім, хто мене дивився. Будь ласка, не забувайте ставити лайки і підписуватися, хто ще не є підписаний, і до слідуючого цікавого відео. Па-па!